Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Кого тільки не тримають у себе вдома улюбленці домашніх тваринок. Сьогодні до нашої студії завітав маленький, але екзотичний мешканець багатьох будівель. І я так сподіваюся, що ми сьогодні багато чого про нього дізнаємось, більше нового. Це Фунтик. Ось, знайомтесь, будь ласка. І Євгеній Буяновер, зоолог. І людина, яка тримає в себе вдома дуже багато тварин. І не лише в себе вдома, а ще у своєму центрі, де Євгеній може показувати діткам різних тварин і вчити їх, як обережно і турботливо до них ставитись. Тому сьогодні ми будемо говорити про їжачок африканський, так він називається. І ми про нього будемо багато чого знати. Будемо знати, чим його годувати, як він може розмножуватись в домашніх умовах. І взагалі, хто ж він такий? А він зараз заснув. Так, Євгеній? Да, наш ёжик, хоть и уже это декоративная, можно сказать, порода, домашняя порода, которая выведена была людьми специально для того, чтобы можно было содержать таких животных в таких домашних условиях, то есть на основе природных нескольких видов ёжиков, африканских, алжирских, белобрюхих ёжиков, создали вот такое чудо, декоративную карликовую породу африканских ёжиков. А с кого? С каких пород его створили? Ну вот несколько видов. Три. Оце вот ті, що алжирский и белобрюхий ёжик. Да, и может быть там есть примеси нескольких еще других африканских разновидностей. Тобто наших ежечков не схрещували? Нет, наш оказался в стороне, европейский обыкновенный ёж, которого мы часто можем встретить в наших условиях, в нашей природе. Ну, конечно, много общего все равно есть. Все одно він їжак. Также, як ти не крути. Чи він в Африці жив, чи десь ще, але він їжак. Видите, несмотря на то, что он домашний, все равно он предпочитает такой более сумеречный ночной образ жизни. То есть он становится более активный, когда мы как раз вот обычно приходим с работы вечером. И когда можно уделить ему время. Добре, да. Людям есть, в этом плане, да, он в некотором роде удобен, да, для общения. А что он потом? Вночі будет тупцювати своими лапками, да, будет просить їсти? Я только хотел сказать, да, что это с одной стороны плюс, а с другой есть определенный минус. Поскольку ежики в природе довольно-таки активны, они для того, чтобы найти себе пропитание, вынуждены довольно много проходить пешком. В поисках насекомых и других источников еды. А кого же он дома будет? Ну, если мыши есть, у вас, возможно, будет ловить. Треба мышей завести. Їжака и мышей. Для того, чтобы животное не страдало от того, что нет возможности двигаться, рекомендую таким ежикам в клетке или в террариуме, где он живет, устанавливать специальное беговое колесико. И на этом беговом колесе ежик будет тренироваться вечером или ночью. Він буде м'язи свої розвивати. Але ж все одно вночі це вони активні, так? Вдень їх краще не чіпати, отак як от зараз ми не можемо його потурбувати. Нехай, я думаю, що ми немножечко можемо, можна. Да, його побеспокоїти для того, щоб немножко мати можливість ближе о ньому знати, познайомитися. Ага. Ну що, Фунтик, ти спиш там? Ні, ну він так, я дивлюся, він так спить. Ми сильно не будемо. Але мишей бачить, як кажуть. Як котики. Так, а Фунтик живе от так, я дивлюсь, невеличкий такий в нього. Это временное, это переносной такой контейнер, временный. Ой, який гарний вот муня. Такой малыш. Ой, який так. Гарненький, маленький такий. І нюхає, нюхає одразу, він шукає щось, так? Да, зрение у ежиков неважне, а один из основных органов чувств – это нюх. Благодаря запахам он очень так неплохо ориентируется, понимает, что вокруг него происходит. И также очень развито осязание, вот благодаря вибрисам, усикам, он... Він дивиться, що ж там знаходиться. Ага, съедобное, уже. Несъедобное, ага, вкусное, невкусное. Ага, чи можна до когось іти, чи ні, так? Да. Підеш до мене, Фунтик? Так. Ой, який гарненький, маленький. Дуже м'якенькі голочки, до речі. Ой, а він боїться, мабуть. Не бійся, не бійся. Ну, обстановка непривична, дуже яркий. Ага. В студії у нас світ, да? Так, він другі просто запахи побачив. Нічого, нічого. Ну, зараз, може бути, освоїться.
Почав одразу нюхати, побачив, що це інша людина, але нічого. То він одразу якось не знав, що так можуть його тут взяти. Не так, можливо, як йому звично було, так? Головне, щоб він відчував опору лапками. Тримається, тримається. Да. Фунтик, ти бігаєш? Ану, розкажи. Да, доволі шустрий може бути. Такий може бути пруткий. А що вони їдять? Ну, хочется, да, немножко развеять, может быть, стереотип такой. Многие почему-то вот после того, как посмотрели советские мультики, считают сказки, считают, что они, ежики, питаются грибочками, ягодками, яблочками, да. Но они могут, конечно, все это кушать, но основной источник питания – это животная пища, это насекомые. Мясо едят. Да, это некрупные позвоночные животные, там, такие как амфибии, рептилии, мелкие ящерицы, даже иногда змейки, могут мышку скушать. Тобто їм потрібно давати обов'язково в раціон м'ясо. Да, ну единственное, что стараться это следить за тем, чтобы это не было жирное мясо. И все-таки... Куряче, можливо, так? Ну, чи возможно. Яке? Ну, сейчас говорят о том, что куриное мясо ветеринары рекомендуют не использовать для кормления животных, да и людям не рекомендуют, потому что курочек, ну, очень сильно на птицефермах кормят не очень такими полезными иногда... Биодобавками. Да, химическими всякими препаратами для стимуляции их роста. Так, що не дуже полезно як животним, так і людям. Угу. Тобто краще яким тоді м'ясом готувати? Ну, наприклад, м'ясо кролика. Угу. Либо же індейки, вважається більше. А чи є корма вже збалансовані, готові для їжачків? Да, багато заводчики, які держать африканських ёжиків, кормять їх, переводять їх на питання, наприклад, кошачим кормом. Преміум-класу. Є сторонники цієї ідеї, є противники. Ми все-таки нашого фунтика кормимо естественними кормами, тобто м'ясом, кашками. А які кашки можна їсти? Він кашки не любить, але іноді йому в определеній мірі полезна рослинна пища. Йому також потрібні і овочі, і фрукти. Ну, уже в меншому, так сказати, в меншій пропорції. І, звісно, більше всього він любить насекомих. Яких? Ну, мы специально же выращиваем для наших питомцев, для насекомоядных ящериц, пауков и других животных, специальных тараканов, червячков, личинок жуков, которых ежики тоже обожают. Это, конечно, самое большое лакомство. От бачите, як добре, що у вас це все є. Але якщо вдома тримати їжачка, то не будеш цього? Сейчас в зоомагазинах можна приобретати спеціально розведених кормових насекомих, которых продают вот для такой цели. Но надо сказать, что ежики прожорливы, они в день могут съедать десятки, иногда и сотни насекомых. Поэтому в полной мере обеспечить их кормовыми насекомыми тяжело. І треба збалансуватися да, самим. Тобто да, кашу якусь, а крупи це в якому вигляді? Варити? Ну, наприклад, пшенична кашка, так. Да. Ага, пшенична. Бугур ми використовуємо для других животних, іноді даємо немножко ежика. Значить, тоді виходить, як треба зробити раціон? Треба заготувати собі, наварити каші, наприклад, ну там, не знаю, каструльку, чи это як? Очень... Якщо у вас один їжачок. Це то... буквально, якщо говорити о каші, це на кончики, там, трошечки. Да, половина чайної ложечки, наверное. А потім додати м'яса, от ви казали, чи кусочок, це да, може бути кріль, м'яса, наприклад, да, кролятина, приварене, трошечки відварене. Без всяких там приправ. Ну, звичайно, солі треба додати? Якщо їдати, то зовсім немножко. Угу. Вони солоне ж не їдять в природі? В природі не їдять, хоча, опять же, є противники і сторонники, все-таки в определеному кількості все необхідно. Не рекомендуют перекосы, да, то есть сильно много давать соли или не давать ее вообще. Так. Важен баланс во всем. Якщо він африканський, то, можливо, споріднена їжа з того континенту йому підійде? Чи фрукти, можливо, якісь? Ну, чи ні? Скажем так, что хоть он и африканский, все эти ежики уже давным-давно были рождены, да, во многих поколениях в Украине, и не, что такое Африка, они не знают и не видели. От нашего ежика, например, отличает африканских, ну, конечно же, это миниатюрный размер, то есть это практически взрослый ежик, и больше он не вырастет. То есть он помещается на ладони, в отличие от европейского обыкновенного ежа, который, наверное, раза в 2-3 больше. И, конечно, это ежики более теплолюбивые. Они плохо переносят охлаждение. Если температура опустится там ниже 15-10 градусов, они могут уже впасть в такое оцепенение,
и стать практически вот, замедлить все свои жизненные процессы, то есть, может, такая спячка. Він так носом чмихає, от як справжній їжак, ну от як звичайний, так? Тобто можна злякатися. Це про що свідчить, якщо він так чмихає? Он пытается, нет, пытается нюхать, распознавать, то есть осваиваться в новой территории, что тут у нас происходит. Ему тоже интересно. З приводу фруктів та овочів, чи треба його догодовувати? Ну, там яблучка, знаєте, як на малю в казках завжди бачили ми їжачки зверху з наколотими яблучками. Є, да, така, чому ми бачимо ёжиків з яблучками, оказывается, що це неспроста. И не столько ежики используют эти яблочки как еду, как для того, чтобы избавиться от паразитов. Дело в том, что у них между иголками очень часто в природе начинают и заводиться клещи, которых ежики не могут прогнать из своих колючек. И стекая по иголочкам, яблочный сок спровоцирует этих клещей. Ось як. Тобто, бачите, як вони лікують себе. То есть, таким образом, да, ежики себя... Молодці, предостерігають від паразитів. Ага, ну це ж вони, значить, яблука, але яблука вони не їдять, виходить. Їдять, ну, в небольшому кількості, не в такому, як ми думаємо, може, що вони яблуками питаються. Ще один дуже такий важливий стереотип, який хотілося б убрати, може бути, це, що ёжики дуже люблять і їм потрібно давати молоко. Почому-то люди, зустрічає где-то на дачі або на пікніки ёжика, питаються накормити їх молоком, причому ёжики активно і охотно відмовляються, будуть пити. Да, ну, удивительний факт, що от учені говорять, що їм не можна, оскільки у них немає фермента, який це молочко усваивает, переваривает. До речі, кажуть, що і котам не бажано молоко пити теж. Тобто тільки в маленькому віці, коли ще вони можуть пити молоко матері. Адаптирован організм. А від великого кількості молока іноді навіть погибнуть можуть ёжики, оказывается. Если встретили ежика, лучше уж кусочек мяска им дать, не жирный. А коли вже ви купили, захотіли такого їжачка у себе вдома тримати, вам потрібно знати, як його прищепити, можливо, від будь-яких хвороб, які можуть його спіткати. Що тоді? Чи ви рекомендуєте це робити? Ну, лучше, конечно, к ветеринару обратиться и сделать прививку. От бешенства делают, поскольку это животное может переносить. А и навіть штучно виведені? Да, ну, как сказать, если животное это не контактировало с природой, то риск минимален. Но чтобы, так сказать, до конца себя обезопасить, а вдруг мы будем его когда-то брать с собой куда-то на природу, да? А может быть, каким-то образом ежик десь може где-то, з кимось буде контактувати, контактувати з другим животним, да? Лучше предостеречь все-таки. Їжачки можуть хворіти, справді, на різні хвороби. Чи можуть вони хворіти на такі хвороби, як глисти, наприклад? Ну, от як коти, так? Їх же теж можна і там пролікувати, якийсь комплекс дати їм. Навіть тоді, коли ви ще не знаєте, чи здорове кошеня, здорова кішечка у вас, то вам потрібно пройти цей весь комплекс. Так само з їжачками. Да, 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 мы проводим периодически такие профилактические меры. Это обычные ветпрепараты, которые доступны в любой ветаптеке. Это такие препараты, как Frontline, это от лошек, от клещей, которые могут завестись в коже, в иголочках ежика. И Strandhold, например, это противогельминтные препараты. Несложно ими пользоваться. Теж, только по весу нужно взвесить ежика. Скільки він важить? Да. Обычно для этого используются обычные бытовые кухонные весы. Ежик хорошо на них помещается. Несложно взвесить его и рассчитать дозировку. Чи треба тримати його в парі ще з іншим, якщо це дівчинка, наприклад, з хлопчика, треба тримати чи ні? Як ви думаєте, чи вони самі по собі можуть спокійно жити? Не обов'язково, але якщо є бажання, то можна. У нас було поповнення, це дуже цікаво, наблюдати за тим, як появляются на свет маленькие живые комочки, они рождаются без иголочек, ну, вернее, иголочки есть, но они еще мягенькие в момент. Они легко размножаются и регулярно уже выводят даже цветовые разные вариации,
породы. Бывают абсолютно белые ежики, альбиносы с красными глазками, бывают белые ежики с черными глазками, ежики с там, колючечками двухцветными, серенькие, с пятнышками и так далі. То есть, и это все ви це зробили? Нет, нет, это уже як взагалі буває. Тенденция. Да, ага. То есть, сейчас это становится уже очень популярное домашнее животное, и нередко можно в зоомагазине встретить наряду там, с обычными хомячками, крысками, попугайчиками. Африканських ежиків. А коли заводять отаку тваринку, яка може бігати, яка може десь проходити через якісь шляхи, можливо, там дистанції влаштовують спеціальні там люди. Я бачила, коли вони просто облаштовують будиночок для їжачка чи там для хом'яка спеціальними засобами. Це треба там знайти, можливо, якісь мотузочки, треба знайти для нього да. перелази. Це називається обогащення середовітання у животних, тобто спеціальні такі головоломки определені, спеціально стимулюють животних для того, щоб у них було чим зайнятися, щоб мені було скучно, обогащають їх життя. Ви це робили в себе, чи вам не обов'язково? У нас в клеточці є кілька домиків. Ежик может выбрать, где ему более комфортно. Это как такие жесткие домики, так они очень любят, например, в рукаве прятаться. То есть, ну вот мы из ткани шьем такой теплый рукавчик, бути. Тепленький, да, и они туда любят вот в норку в эту спрятаться и там так, отдыхать. Как они живут в природе. От кажут, что треба створювати такі умови для тваринок, які дуже близькі і подібні до природних, в яких вони можуть існувати. В какой-то мере. Грубо говоря, бывает, что ежик там где-то и под навозной кучей может, и ему в природе комфортно, да? Ну, это же не значит, что мы, да, дома. Звичайно. То есть лучшее из того, что мы можем предложить. Як часто ви змінюєте ґрунт, ну, взагалі, те, на чому він сидить? Я ж дивлюсь, тут такий используем прессованные такие древесные гранулы. Почему? Потому что они не пылят, а пилки мы перестали использовать. Они со временем начинают забивать им носик, ушки, поэтому мы отошли от использования опилок, а гранулы более удобны в этом плане. Ну и также, поскольку это животное африканское, вот я говорил, что они более теплолюбивы, мы используем теплый пол для того, чтобы у них была комфортная температура. Таким образом, что вот, например, клетка там, да, метровая, часть клетки там сантиметров 35-40, это теплая зона, где животное может, если ему прохладно, согреться. А как вы это делаете? Это специально, треба электрично? Да, электрические такие. Створювати, да, они несложно, это продается, это доступно. Раньше были грелки электрические, ну вот это, только это сейчас новые технологии, уже более современные, инфракрасный такой обогрев, пленочка такая, которая используется для теплых полов, под ламинатом ее подкладывают. Мы стелим под клеточки, включаем в розетку и таким образом можно достигаем... купить даже частинку? Да, мы для маленьких террариумов, например, для паучков используем небольшие такие обогревающие термоковрики, мы их называем. А для таких более крупных животных бывает до метра квадратной площади. Ну, это небезопасно для тваринок. Не перегрызе, он ничего там. Эта термопластинка находится под клеткой. Ага. То есть животное не может контактировать непосредственно с ней, не может пролиться водичка, перегрызть провод и так далее. То есть невеличка температура? Да, где-то там 25 градусов, скажем. Потому что во многих квартирах, насколько я знаю, все-таки сейчас еще нет отопления. И холодно бывает для прохладно. И для ежиков 18 градусов. Не так комфортно, как было бы, если бы было 25. І ви казали, що непогано вони навіть і розмножуються, і можуть жити ось в квартирі, так, декілька їжачків може бути. Якщо це маленькі діти, то, звісно, стараються господарі брати пухнастиків, наприклад, так, щоб дитина могла гратися ними. Ну, можливо, як гратися, я маю на увазі, що вона і любить тваринку, так, але все ж все одно будуть гратися діти, в будь-якому випадку. З приводу їжачка, от як ви рекомендуєте, чи дітям варто давати їжачки в руки, чи краще ні? Ну, я вважаю, що любое животное, не тільки ежик, ну, тут важна определенна міра, да? То есть, щоб діти розуміли, що це живе существо, і що це не ігрушка, і не можна повністю своєї волі підчиняти животное, да, і робити що угодно з ним. Тобто ми, звісно, можемо общатися з животним, можемо наблюдати за ним, ну, если это можно назвать играться, да? Ну, но так, звичайно, звичайно. В определенных
количество времени, так, чтобы это не травмировало животное и не приносило ему вреда. Трошечки, так. Краще взагалі його не чіпати. Нехай живе своїм життям, але ж дітям все одно хочеться. І як і тваринці, мабуть, теж хочеться знайти контакт з дітьми. Тут важен баланс. Потому что если, например, его длительное время не брать, он перестанет понимать, что человек – это источник общения, это источник еды. Да? То есть если просто поставил мисочку и ушел. А если ты его угостил с рук чем-то вкусным, да? Тем же насекомым, тараканчиком, он знает, что это его хозяин. То есть это все-таки достаточно примитивное животное, очень довольно-таки древнее, малоизменившееся в течение эволюции. Поэтому надо понимать, что работают определенные рефлексы, да, с которыми мы можем работать, приручать это животное, да, чтобы он был контактный. Тогда ежик не будет скручиваться в клубочек при моменте, когда вы подходите к клетке, а наоборот... Буде чекати вже. Ждать, а, да, що мені, да, принесли, да, смачненько. Що вкусного буде в этот раз. Виходить к вам навстречу, і ви будете отримувати удовольствие від общения з животним. І ежик буде. А діти, мабуть, в захваті від їжачків. У вас же багато дітей приходять на ваші заняття. І багато є тварин, якими ви опікуєтесь. Як до їжачків ставляться? Ми содержимо ежиків парой. У нас два ежика в одной клеточке живут. Ну, конечно, они очень любят вот отдыхать. Поэтому я прошу деток, если животное спит, не трогать. Вот если мы увидели вечером, да, как раз у нас обычно кружок наш проходит в вечерние часы, да. И тогда, если животное проснулось, мы можем уделить внимание ему. А для того, чтобы удовлетворить интерес, кто же там в домике сидит, мы сейчас придумали такую вещь. Мы купили фоторамку электронную и загрузили туда разные фотографии. Как ежик кушает, как ежик с малышами и так далее. И там такое слайд-шоу. Таким образом, можно, подойдя к вольеру, потому что многие задают вопрос, а кто же там в домике сидит? А ось він тут, а зараз спить. Да. Ну, Фунтик вже заснув. Я вже вдруге бачу, що він спить. Все, не будемо чіпати, нехай він спить собі спокійно. Вже подивились на нього, побачили, як він живе, дізналися, чим він харчується і як він може розмножуватись. І справді дивовижна тваринка. Добре, що вона є зараз така у нас. І добре, що зараз люди почали вже тримати таких тваринок. Звісно ж, треба розуміти, що це жива істота, що вона така ж сама, вона потребує догляду, потребує харчування, забота, і спокою. Да. Хотіла все ще правильно додати, звичайно, спокою вона потребує також, так само, як і ми з вами всі, живі істоти. Дякую вам дуже, пане Євгене, що прийшли сьогодні. Добре, що багато чого дізналися. Я сподіваюся, не в останній ще прийдете до нас з іншими своїми вихованцями і улюбленцями. Ну, а зараз переходимо до іншої рубрики «Hello Body». Привіт усім! Ми знову у спортивній залі, слідкуємо за гарними формами і сьогодні будемо мати можливість трохи схуднути. Ольга Степіна, чарівна дівчина сьогодні у нас, фітнес-тренерка, яка розкаже нам, як же зробити свою фігуру витонченою, гарною і надзвичайно привабливою. Привіт, Олю! Що сьогодні будемо робити? Всім привіт! Сегодня я проведу тренировку и покажу вам комплекс упражнений, которые направлены на похудение. Мы проработаем мышцы ног и ягодиц. А наша цель – проработать мышцы, привести их в тонус и добиться красивой фигуры. Ну что, начнем? Жінки часто страждають від того, що трохи не задоволені своїми формами. Це можуть бути руки, це, можливо, стегна, так? І живіт, талія. Ось такі три найголовніші зони, які вони весь час намагаються вдосконалити. З чого потрібно починати? Чи є у вас поради? От іменно сьогодні наш комплекс направлений на проблемні зони у дівчинок. Соответственно, це ножки і попа, а також живіт. Сьогодні ми виконуємо комплекс на проработку мышц пресса. Это прямые мышцы живота, косые мышцы живота и нижний пресс. Прежде чем как начнем нашу тренировку и начнем прорабатывать ноги, необходимо их хорошо разогреть. Итак, начнем нашу тренировку с того, что раскрутим корпус и разомнем поясницу, так как именно поясница задействована в основном упражнении приседания. Итак, делаем круговые вращения корпусом. 10 вправо, 10 влево. Хорошо, наклоняемся пониже.
5, хорошо, 6, 7, 8, 9, 10 и в другую. 8, 9, хорошо, 10. Так, и, конечно, нужно размять хорошо колени. Ручки на коленке и 15 круговых вращений вовнутрь. Хорошо. Необходимо разогреть ножки для того, чтобы не получить травмы коленных суставов. Це обов'язково потрібно робити. Обязательно. Перед там будь-яким навантаженням. Конечно. Так, отлично. І нужно размять голеностопы. Раскручиваем стопу на внешнюю сторону круговыми движениями. Выполняем 15 круговых вращений вправо. Надавливаем на подушечки стопы. И раскручиваем, чувствуем, как у нас проворачивается стопа. Хорошо. И другую ножку. Даже похрустывая, да? Трохи какие? Але це нормально, так? Конечно. Первое наше упражнение в комплексе – это приседание. Это фундаментальное упражнение для проработки передней поверхности бедер, задней поверхности бедра, а также ягодиц. Итак, приступим. Техника выполнения приседания. Ноги расставляем шире, чем ширина плеч. Носочки немного разворачиваем на внешнюю сторону. Руки в замке. За голову. Спинка ровненькая. Приседаем. Коленки не заворачиваем вовнутрь. Ровненько держим коленки. И встаем от макушки, поднимаемся наверх. Задача следить за полностью прямой спиной. Итак, выполняем таких 20 приседаний. 2, хорошо. 3, макушкой тянемся наверх. 4, 5, хорошо. Чувствуем, как включаются ягодицы. Хорошо. 6, 7, 8, 9, 10. Где вы чувствуете нагрузку? Я 11, в ногах, мабуть, найбільше. 12. На стопы не отрываем от пола. Хорошо. Ни в коем случае нельзя заваливаться корпусом ни вперед, ни назад. То есть вставать, именно такое ощущение, что у вас стакан с водой на макушке стоит. И вот и тогда будем стрункишими. Конечно. Хорошо. 20 выполнили. Как ощущение? Відчувається, що виконали 20 вправ. Трохи ноги відчуваються. Итак, приседания можно выполнять 3 подхода по 20 раз. Количество повторений можно увеличивать, доводя вплоть до 100 раз. Так как целью нашей тренировки является похудение, именно большое количество повторений способствует сбросу лишнего веса. Поэтому количество повторений приседаний можно увеличивать, начиная с 20 и постепенно добавляя 30, 40 и так далее. Вплоть доводя до 100 раз. Достаточно делать 3 подхода на максимальное количество повторений. Считаю, что даже в домашних условиях можно поддерживать себя в форме. И выполняя упражнение собственным весом, вы можете сформировать себе красивую фигуру. Итак, приступим. Мы выполняем сейчас второе упражнение. Второе упражнение – это выпады. Существует много разных вариантов выпадов. Я вам хочу показать выполнение выпадов на месте. Итак, приступим. Выполняем упражнение выпады. Руки на поясе. Делаем широкий шаг вперед. Расставляем ноги как можно шире. Стопу не отрываем от пола. Делаем выпад. Приседаем. Задняя ножка в сантиметре. Коленка в сантиметре от пола. И поднимаемся с ровной спиной. Следим за тем, чтобы
стопа от пола не отрывалась и коленка не выходила за линию большого пальца. Да-да. Правильно? Да. Угу. Хорошо, ровная спина. Сколько разів це треба зробити? Выполняем 20 випадів. Выталкиваем себя пяточкой, выталкиваем наверх себя. Чувствуете, как включается ягодица? У меня уже ноги болят. Хорошо. Отлично. И ни в коем случае колено не опускаем на пол. Хорошо, еще разок, закончили. Аж так горит, відчувається. Да? Меняем ножки, ставим другую ногу вперед, делаем широкий шаг, задняя ножка стоит на подушечках стопы, передняя нога полностью устойчива. Итак, делаем выпад, колено не ставим на пол, передняя ножка, коленка не выходит за линию большого пальца и делаем 20 выпадов. Следим за ровной спинкой, выталкиваем пяточкой и чувствуем напряжение ягодицы. Хорошо, закончили. Именно выпады великолепно прорабатывают четырехглавую мышцу бедра, это у нас квадрицепс, а также ягодицы. Необходимо выполнять 3 подхода по 20 выпадов. И, безусловно, количество повторений можно увеличивать. То есть все по ощущениям вашего тела. Если вам комфортно и вы привыкаете к определенному количеству повторений, вы можете постепенно добавлять по 5 раз, по 10 и так далее. Главное, чтобы вы прислушивались к ощущениям своего организма. И заключительное упражнение в нашем комплексе – это выпрыгивание вверх. Что это такое, я вам сейчас покажу. Также это упражнение называется «жабка». Именно это упражнение великолепно прорабатывает мышцы ног, переднюю поверхность бедер, заднюю поверхность бедра, ягодицы, а также прорабатывает икроножные мышцы. Начинаем выполнять упражнение. Руки вверху, приседаем, руки заводим за таз и махом направляем себя вверх. Прыгаем на месте, спина ровная, выполняем 10 приседаний. Прыгаем как можно выше. Чем большее количество повторений вы будете выполнять, тем более качественно пройдет ваша тренировка. Дышим равномерно. Вдох. Это упражнение великолепно способствует развитию взрывной силы ног, а также повышает общую выносливость вашего организма. Олечка, я вам дуже дякую, тому що справді можна схуднути і тут без перебільшення. Цьому я переконалась, і я думаю, що усі, хто стрибав разом з нами, будуть мати такий самий ефект. Ви будете відчувати, що усі ваші м'язи пропрацювали. Тому я думаю, що наш сьогодні комплекс з чарівною Ольгою Степіною вийшов. І повторюйте за нами, будьте здоровими! Коли ми хворіємо, обов'язково звертаємось до лікарів, та чи завжди це стосується психічного здоров'я? Чому ми соромимось звернутися до лікаря? Психолога, психіатра, психотерапевта. Сьогодні саме про це будемо говорити, про місячник психічного здоров'я з Ольгою Тимошенко, психологиною громадської організації «Форпост», членкиною спілки психотерапевтів. Дуже рада бачити вас, Оля, сьогодні. Навзаєм. І одразу хочеться дізнатися, і які ж критерії психічного здоров'я? Здорова психічна людина, яка вона? Як вона виглядає? Так? Так. Дякую за запитання. Дійсно, ця тема без перебільшення надважлива. Мені здається, дуже важливо це обговорювати, піднімати ці питання і взагалі підвищувати нашу психічну культуру, щоб ми були обізнаними в цій сфері. Щоб ми знали, до кого треба звернутися, в якому випадку, що з нами відбувається взагалі. І знали більше про себе і більше про цю сферу.
І це є в якійсь мірі запорукою психічного здоров'я. Як може виглядати психічно здорова людина? Психічне здоров'я – це такий рівень психічного благополуччя. І це дуже таке об'ємне, широке поняття. Це включає багато факторів. От як фізичне здоров'я ми можемо досліджувати, там, виміряти тиск, наприклад. Можна здати аналізи, так. Подивитися, ага, все добре у вас, показники так. Нормальні, угу. Температура тіла в нормі, так. Тиск в нормі, все, ви здорові, так. Ідіть і спокійно живіть. Так, можемо зробити УЗІ, наприклад, так, і просвітити органи. Але, на жаль, психікою трошки складніше. І це ускладнює ще те, що коли ми досліджуємо психічне здоров'я, то часто це оцінка суб'єктивна самого досліджуваного, так? Тобто, як він сам оцінює себе. І що сюди входить? В першу чергу, це здатність долати стреси щоденні. Це почуття гідності водночас із почуття поваги до інших людей. Це і здатність контактувати з внутрішнім світом думок та почуттів. Це здатність плідно працювати і робити свій вклад в суспільство. Тобто це дійсно такий широкий, об'ємний. Насправді спектр дійсно широкий, але якщо ми говоримо про людину індивідуума, про особливості кожної людини, то ми, мабуть, повинні пам'ятати про те, що людина повинна жити у цьому суспільстві і повинна робити все для того, щоб бути самій здоровою і щоб так само ж були здорові її оточуючі люди, так? Ті, хто з нею контактує, хто співпрацює, хто з нею живе і так далі. Тобто усе, що стосується цієї людини. От ви сказали про стреси, про те, що людина повинна кожного разу переживати їх, ну так, з долати. Успіхом, так, так. долати так. Ці стреси. Але ж останнім часом українці, мабуть, більше, ніж люди інших країн, ну я не візьму до уваги тих людей, де стресів і справді більше кожного дня, але ми беремо середньостатистичну людину, яка живе на території Європи, наприклад, так, то зараз ми багато чого пережили. Дуже складний час, дуже багато і конфліктів, і війна, і Майдан, і все-все, що відбувалося в Україні, воно, звичайно ж, не могло просто так десь щезнути і далі продовжується. Тобто ми увесь цей час переживали стрес. Так. Чи можна говорити про те, що зараз з українцями щось не так, що усі, абсолютно без виключення, бо ми ж тут живемо, все одно усі люди постраждали. Так. Дійсно, ми не можемо, звісно, говорити, що всі психічно хворі через те, що ми перебуваємо у цьому стресі. Ні. Але точно ми всі переживаємо додаткове навантаження, таке дуже потужне, через те, що в країні йде війна. Додаткове навантаження ми переживаємо через те, що цю війну не називають війною, що це озброєний конфлікт, що це там, економічні негаразди, я ще додам. Так, це постійна боротьба за виживання кожного дня, теж це можна додати. Тобто тут увесь, от стільки всього з'являється кожного дня, і воно ще і накладається одне на інше, що витримати дуже важко. Дійсно, дуже важко, дуже складно. І наше завдання – максимально зберігати, наскільки це можливо, свою цілісність. Свою цілісність психічно. Що можна робити? Я спостерігаю, як звичайні люди самі себе травмують, годинами передивляючись новини.
Тобто, ну це ж не вихід, не дивитися. Так, треба ж дійсно, знати, що відбувається. Дійсно, тобто важливо не вдаватися у такі крайності, або зовсім не дивитися, або дивитися це безперервно. Це не є вихід. Дійсно, ми маємо бути в курсі того, що відбувається у світі. Але коли це безперервно, так, коли це годинами, коли ми вже усвідомлюємо, що це залежність, наприклад, що я не можу не дивитися, що я розумію, що мені від того погано потім стає, але я все рівно включаю, все рівно дивлюся, або читаю, або переглядаю. Тобто тут важливий момент і такий теж аспект важливий психічного здоров'я – це усвідомлення власних емоцій. І тут важливо стати таким, можливо, мисливцем за своїми емоціями, тобто їх відслідковувати, їх хапати за хвоста і роздивлятися. Так, я зараз подивився ці новини, наприклад, так? Що я тепер зараз відчуваю? Мені стало від того краще. А що я можу відчувати? Я можу і злість відчувати, я можу обурення відчувати, я можу відчувати страх та тривогу, тому що один із таких важливих, ну, теж потужних аспектів, як впливає на нас мас-медіа, це викликати страх, і коли цю тривогу, і коли людина вже виснажена цими емоціями, такої людини легше маніпулювати, коли людина виснажена. Так? Мені здається, що так зараз стільки вже років усе це відбувається, що, мабуть, виснажилися більшість людей, так, справді, абсолютно. Бо постійно немає такого періоду, чи немає такого часу, коли люди могли перепочити. Ну, я маю на увазі моральний відпочинок. Так. Це ми не говоримо зараз про те, що поїхали кудись, наприклад, там відпочивати за кордон, подивились на інше життя, але ж ми повертаємось так. назад. Ми ж вже і так стільки українців поїхали вже з України, так? Так? Ми говоримо про тих людей, які залишилися тут, які тут живуть. Але ж ті, які поїхали, вони теж стрес переживають. Але ми зараз говоримо про тих, які залишилися. Тобто себе захистити від того, що відбувається, тут теж складно, мабуть. Складно. Але це наше завдання. Як це можна робити? Тобто, по-перше, усвідомлювати свої емоції і не потрапляти на оцей гачок, так? Тобто не передивлятися це відео. Тобто, якщо я усвідомив, я дивлюся новини, так? Я після цього не можу зібрати себе докупи, або я агресивною стаю, або мені страшно від того, що я там бачу. Тобто, який вихід? Зменшити цю кількість, тобто припинити робити те, що виснажує. Тобто, перший крок до психічного здоров'я – це припинити робити те, що виснажує. Так само, якщо я хочу мати гарне фізичне здоров'я, але при цьому там випалюю, наприклад, по 3 пачки цигарок в день. То чи можна говорити про моє здоров'я? Добре, тоді візьмемо ще такий момент, коли людина, наприклад, це я до того хотіла ще додати, змушена, наприклад, працювати тяжко, наприклад, зранку і до вечора вона виснажується, так? Але ж іншого варіанту в неї немає, тобто вона все одно працює. Як їй зробити так, щоб полегшити свою долю, як то кажуть, так? Тобто все одно робота та залишається, можливо, треба якісно змінити потім відпочинок. Можливо, Абсолютно. Треба подивитися інакше на те, що ви робите кожного дня. Як ви ходите на обід і як ви потім відпочиваєте? Чи є у вас можливість просто вийти прогулятися вулицею? Так, абсолютно. Проблема в тому, що коли людина знаходиться ось в такому виснаженому стані і, мені здається, перебуває в такому стані більшість наших громадян, от саме через цю тривалу ситуацію кризову в країні, і коли ми перебуваємо в такому кризовому стані, спрямувати себе на відновлення, тобто почати піклуватися про себе, це дуже складно, тому що ми вже несвідомо спрямовані на З'їдання. Так, на от самоз'їдання. Я би це сказала, бо тут інакше вже, мабуть, і не скажеш. На саморуйнування таке. Угу. От, і тобто, наприклад, ви кажете, там, от обід, так, моя обідня перерва, що я вибираю робити? Ну, найкраще це дійсно можна вийти і прогулятися десь вулицями або парком, якщо він є поряд.
Але ні, більшість з нас включає ці новини і починає знову травмувати, починає знову, ну, так образно кажучи, там, ковиряти цю рану. Тобто тут важливо дійсно спрямувати на те, що відновлює. Якщо мене відновлює прогулянка в парку, то важливо взяти себе і піти в той парк. Якщо відновлює спілкування з дітьми або з друзями, або якась поїздка на природу, то хай це буде от саме те, що відновлює. Тобто спрямовуватися на відновлення. Справді, і у дітей, також у школярів зараз велике навантаження, бо з новою програмою вони дуже часто не можуть впоратись, не знають, як, за що треба вчепитися, як складати ті іспити, ЗНО і так далі, і так далі. І те ж саме відбувається і з нашими, тобто, і з дорослими людьми, так, які змушені жити так, і діти так само. Тобто, тут треба ще розуміти, що треба робити вам, і як навчити дітей спілкуватися з вами інакше, і як ставитись до свого життя, як ставитись до тих же самих іспитів і до всього решта. Так. Я скажу, що запорука щасливої дитини – це щасливі батьки. Тобто, якщо не буде в дитини щасливих батьків, якщо вони змучені своєю роботою і взагалі емоційно виснажені, то розраховувати на те, що дитина буде психічно здоровою і радісною, щасливою, ну, це навряд чи. І дійсно, якщо я сама не вмію справлятися з тим стресом, долати його, то як я можу навчити це дитину? Оль, ну вже зрозумілі усі наші погані звички, які у нас є на сьогодні. І тепер треба знати, що ж з ними робити. Куди звертатись, до яких фахівців, а чи можна самотужки це зробити? Бо, можливо, і немає ще такої кризової ситуації у кожної людини, що не треба, може, ще бігти до лікаря. Може, ще можна самому вирішити ці питання. Як себе діагностувати? Ну, от перше, так, хворі ви чи ні? Чи є у вас, можливо, невроз? Можливо, ви ще й не хворий, але от є якісь розлади трошки невеличкі. Так, тут хотілося б трошки розмежувати, що є саме психічні порушення, де, коли це вже клінічний діагноз, цим займаються саме психіатри. Якщо людина має просто такі поведінкові порушення, наприклад, ну, тобто, що це не є ще серйозним якимось захворюванням, то тут ми можемо звертатися до психолога. От, і тут важливо, що має насторожувати. Так, ну, наприклад, перше, що може бути, це порушений сон. Це швидкий набір або ваги, або схуднення швидке. І далі, от, якщо це невротичні розлади, вони можуть приймати настільки широкий спектр. Наприклад, от, про дітей хотілося б сказати. Там, ну, зараз осінь, звичайно, у всіх там з горлом можуть бути проблеми. Але якщо дитина тривалий час, так, знаєте, так... То навіть оце... Першить у горлі. Або в мене були такі клієнти, які там тиснуть шкарпетки, розумієте? Отакі шкарпетки не вдягаємо, йому вони будь-які тиснуть. Або там якесь почухування. Тобто, усе чухається. Так. Угу. Тобто, що це може... оця напруга внутрішня, вона буде... виходити на рівень тілесний, якщо немає змоги це виявляти ось прямо відкрито. Ну, наприклад, там хочеться плакати, плачу. Так? Тобто, якщо в сім'ї, наприклад, заборона там, ти там чоловік, чоловіки не плачуть, наприклад, так, казати це, наприклад, там шестирічній дитині або... Або навіть буває так, коли що діти самі по собі живуть, а батьки самі по собі, і дитині просто нема кому прийти і все це розповісти. Так. І вона там собі закривається, щось там собі думає, погано спить, і тиснуть шкарпетки, все чухається, і справді тоді дитина буде себе почувати дуже погано. Так, і ще такий дуже розповсюджений і деструктивний шлях долати стрес – це інтернет-залежність. Тобто це такий швидка доза того дофаміну, який робить нас щасливими на рівні гормонів.
І це дійсно, це, мабуть, те, що перше, найперше руйнує. Тобто, з одного боку, у нас великий стрес, і взагалі українці в більшій мірі переживають стрес, так? Це навантаження. А з другого боку, ми не знаємо, як з цим боротися, як з цим долати. І найлегше – це інтернет. Це ігри, це або соціальні мережі, або просто навіть спілкування з однолітками. Зараз це дуже популярно між підлітками в соцмережах. Через те тут треба починати, дорослий має починати себе обмежувати, там, не дивитися це перед сном, наприклад, так, не гортати ту сторінку. Так. Але часу переважно час з'являється перед сном, бо вже всі справи нібито зроблені, вже треба погортати. І хочеться дійсно, так, перед сном хочеться дати собі щось таке солоденьке на рівні емоцій, так, хочеться отримати якесь задоволення. І дійсно це таким чином ми отримуємо. Це не є якесь преступлення, але тут важливо розуміти, відслідковувати, так, що я зараз роблю, чи це зробити такий експеримент навіть, так, декілька днів не заходити перед сном в ці соцмережі. От не заходити і поаналізувати, як я сплю, а що мені сниться, а як я потім просипаюсь після, прокидаюсь після того, коли я, як я зазвичай прокидаюсь, коли я, наприклад, гортаю ту соцмережу, або коли я не роблю цього. Тобто відслідкувати оці ці різниці. Тобто є ось такі моменти. Я так думаю, що у більшості, мабуть, із того всього переліку, який тільки що ви сказали, мабуть, у більшості він є все ж. Якщо ми пересно гортаємо ці сторінки, звичайно, це не є ознакою саме психічного неблагополуччя, так, і що це не психічно здорова людина. Але це такий шлях до виснаження, так? Тобто це те, що руйнує нашу психіку поступово. Поступово. І це так 5-10 років. Чи скільки? І ми можемо потім побачити вже іншу картину, тобто ми будемо залежними, виходить так. На жаль, так. Я не зустрічала таких досліджень, скільки треба років для встановлення цієї залежності, так. Але це точно не робить нас дійсно щасливими, самостійними, в плані незалежними від... Тобто яка мета? Мета – навчитися долати стрес, не спираючись на... Допоміжні засоби, так, якісь, так? Тобто це щось може бути ззовні, там, чи це так. Інтернет, залежність, так, чи те, ще якась інша. І в кожної по-різному, або алкогольна залежність, так, або там ще якісь... Якісь інші засоби, які можуть нас руйнувати, так, навпаки. Так. Тобто нам треба одразу зрозуміти, що у нас є, що нам заважає бути цілісною людиною, так? Так. Потім, це перше. Потім, якщо ми це побачили і самотужки не можемо впоратись, то нам потрібно йти вже до фахівця. Так, спочатку до психолога, так, а потім далі він може, якщо є проблема, то може потім перенаправити вас до іншого фахівця, де є ще потім інша, можливо, у вас проблема. Так? Але все це виліковно може бути. Так? Якщо ви вчасно будете звертатись до лікарів, то, можливо, все вдасться і все буде добре. Добре, так? Але ж переважна більшість людей вважають психологів, скажімо так, соромно йти до них, так. Не хочеться. І я ж не хворий, як це я буду йти до психолога? Так. Все там нормально в мене. І це, мабуть, більшість людей. Дійсно, такі стереотипи зараз поширені. Це таке наше насліддя радянського нашого устрою, який був. Але вже потроху, вже навіть за часи незалежності, вже змінюється. Вже не так соромно, як було, наприклад, 10 років назад. Тобто, і це дуже мене тішить. От. І дійсно, все, що починається на пси, це прям табу. Чи психолог, чи психіатр, чи психотерапевт, неважливо. І якщо дійсно так буває, там родичі або знайомі радять один одному,
кожному, що ну той жаліться, наприклад, що в мене там думки про самогубство. Йому кажуть, що слухай, ну можливо, тут дійсно було б добре звернутися до психолога за допомогою. Я тобі не псих, я тобі не хворий. Просто в мене, наприклад, так такі просто думки, зараз такий з мене такий стався мене стан, такий випадок зараз у моєму житті, і мені просто ніхто не може допомогти. Я сам. Я знаю, що мені треба робити, мені не кажіть. Чоловіки ще, переважно. Я ще так хотіла би окремо зазначити, що вже якщо ми говоримо про психічне здоров'я, то окрема тема в цій великій темі – це депресія та самогубство. Що дійсно депресія може закінчуватися самогубством не 100%, але є певний відсоток, що може бути так. І завжди людина якимось чином про це повідомляє своїм родичам перед цим. Тобто це можуть бути такі фрази, наприклад, що я так стомився, що мені не хочеться, хочеться заснути, не прокинутись, наприклад, або мені вже хочеться, щоб все це закінчилося. Тобто якісь такі вислови, які не вказують про те, що що станеться, так, щось станеться саме. Але тут треба, я дуже раджу бути уважним до своїх близьких, до друзів, до родичів, що якщо дійсно більше 2 тижнів такий пригнічений стан в людини, і якщо звучать такі вислови, то треба дійсно бути дуже уважним і дуже акуратно порадити. Можливо, дійсно з таким фразом, що я не вважаю, що ти хворий. Може, але мені здається, так, що але здається мені, що можливо, це могло б тобі допомогти. Так, ми можемо дійсно розпитатися, і людина може нам відкритися, але не дійти до тої точки, що дійсно треба звернутися за допомогою. До речі, ось дуже добре, що ми зараз говоримо саме про це, бо є люди, які дуже довго говорять про те, що їм жити важко, що вони втомилися, їм все набридло, і вже настільки звикають до того, що постійно чують такі фрази, родичі, чи близькі, чи знайомі, що залишають оце все, от як воно є, а потім дивишся, людини немає. Тобто не було кому сказати, не було перед ким, та й поскаржитись, і пожалітися, нічого тут страшного немає. Нехай, якщо ми зможемо щось зробити, то ми врятуємо цю людину. Але ж, можливо, до психолога й не захочуть йти. Можливо. Я ще скажу, що звернення до психолога, дійсно, це корисно, це важливо, але є люди, які можуть впоратися і без допомоги. Тобто вони знаходять свої методи подолання стресу, і це добре. Тобто це не є так, що от тільки виключно один шлях. Тобто це можуть бути якісь, ну, наприклад, комусь допомагає там ходити в церкву, там, ну, хтось займається своїм духовним розвитком, хтось знаходить себе там у волонтерстві. Тобто, ну, і різні якісь але шляхи. Треба щось робити. І що я останнє хотіла сказати, Оль, що анонімне звернення до психолога, щоб люди не переживали, не хвилювалися, не думали, що там всі будуть знати про те, що ти звернувся до психолога, і все. Це не кінець. Є звернення до психологів анонімного характеру, анонімного порядку. Головне, щоб ви просто прийшли. Так, я тут важливо зазначити ще такий момент, що будь-який практикуючий психолог, він керується етичним кодексом психолога, де зазначено про те, що психолог не має права розповсюджувати інформацію, що ця інформація, яку надає клієнт, вона є конфіденційна. Тобто психолог не має права ні дзвонити родичам, ні виключно, якщо це не має загрози життю клієнта. Тобто тільки виключно, якщо клієнт, наприклад, дійсно повідомляє, що збирається зробити самогубство,
якщо повідомляє, що збирається нанести шкоду третім особам, ну, наприклад, там вбити когось або там ще якісь ушкодження нанести, от, то тільки в цих випадках, або якщо дає запит саме там юристи або якийсь позов суду, тобто тільки в це три випадки, коли може бути порушення, це правило конфіденційно. В інших випадках, навіть якщо там дзвонить дружина і розпитується, там, то це абсолютно, тобто клієнт, він захищений оцим етичним кодексом психолога. І якщо, не дай Бог, це порушено, ну, він дізнався, що психолог десь розповів комусь, то він може звертатися до етичної комісії і подавати в суд на цього психолога для того, щоб захистити свої права. Зрозуміло, все зрозуміло з приводу того, як треба звертатись зараз до психолога. Я думаю, що така інформація сьогодні була дуже корисною для тих людей, які цього потребують, та й для всіх, для нас, бо ми, мабуть, усі повинні дбати про своє психічне здоров'я. Тому дуже дякую вам, що прийшли сьогодні до нас, і дякую вам за те, що саме на ці питання ви сьогодні відповідали. Дякую. Ну, а зараз карамелі, повернемось до чогось солоденького. Справді, треба себе трошки побалувати. Усім привіт! Готуємо сьогодні, продовжуємо готувати смачні карамелі. І до нашої кухні ми запросили Олену Габайдуліну, майстриню з виготовлення будь-якої карамелі. Карамель буде сьогодні різнокольорова і з фігурками, ось такими. Це можуть бути бабки, може бути навіть поросятко. Ось такі гарнесенькі сьогодні у нас будуть карамелі. Олена, я тебе вітаю у нас сьогодні на нашій кухні. І я знаю, що ти зробиш супер карамелі. Добрий день. Сьогодні буде замечательная карамель, і ми будемо изучать, як лепить карамель своїми руками, як із теплого пластилина. І для этого ми сейчас приготовим карамель, но вначале ми розкажемо, як ми будемо это все делать. Карамель получилась красивая, чтобы была реалистична, мы используем оттиски. Например, вот это крылья для бабочки. И мы потом карамель сюда сверху поставим. Можно даже сделать двухсторонний оттиск, тогда крылышко будет с двух сторон красивое, либо односторонний оттиск. У нас есть красивые вот такие тоже метелики маленькие, стрекозочки, да, это больше как стрекозочка, да, но я вот эту часть использую для внутренней части бабочки. То есть, чтобы, получается, я стрекозку обычно не делаю полностью, а только серединку. А я сегодня зроблю, можно? Да, сегодня можно. Также можно сделать вот такие красивые, это может быть для листиков или для красивых цветов. Слухай, это же может быть взагалі прекрасы. Да. И можно поставить такий классный букет, да, с карамелью. Да, да, и на стол даже на можно, свято. И в торт, конечно. То есть даже мы сегодня, я специально принесла вот такую Happy Birthday, с днем рождения надпись, будем топеры делать. Мы для этого будем использовать длинные палочки, заливать карамель, и потом просто можно в торт ставить красиво. Но самое главное, что мы будем делать несколько цветов, но варится только один натуральный цвет, а потом мы расскажем, как окрашивать. Ну что ж, приступим. Поехали. Да. Для того, чтобы получилась карамель, нам нужен обычная кастрюлька, сахар, вода и уксус. Уксус у нас стоит уже возле плиты. Уксус яблочный. Мы его туда поставим и будем сейчас засыпать, потому что уксус мы добавляем только после закипания уже. Итак, смотрите, сахар обычно насыпаем где-то 300 грамм. Я уже сыплю на глаз, но лучше всего использовать 300 грамм сахара и стакан воды сверху. Засыпаем мы вот таким образом, аккуратно, чтобы на стенки сахар кастрюли не сильно поступал. И заливаем водой так, чтобы сахар весь полностью покрылся водичкой. Примерно на 1 сантиметр сверху. Можно на глаз делать, можно просто 300 грамм сахара, стаканчик воды. Ось так, вже покрився цукор водою, і можна ставити на плиту. Да, ми включаємо на максимальну конфорку. Якщо це газова плита, то тоді просто, щоб не роз'їдало, не горіли наші бортики. І ставимо прямо на плиту і помішуємо постійно до закипання.
Самое главное, чтобы карамель полностью растаяла, вернее, наш сахар, и чтобы он не пригорел, потому что вот иногда бывает даже прямо крупинки сахара чувствуются, как они пристают. Вот попробуй. Угу. Вже починає цукор шуміти з водою і з'являється така невеличка пінка. От коли піна піднімається, потрібно обов'язково тримати рукою за ручку, тому що ми наливаємо уксус, помішуємо, і якщо піна не осідає одразу, потрібно одразу не дожидатися, щоб вона на плиту вилилась, а немножечко приподняти її. І вона тоді осяде. Дивись, Олен, ось тут вже починається. Коли пузирі починають закипати, ми додаємо десь від чайної, ну, на лепку я використовую часто столову ложку уксуса, яблучного, винного або звичайного столового. От починає закипати, виливаємо столову ложку і помішуємо. Когда помешиваешь, просто смотри, вот сейчас будет подниматься пена, если она не сильно поднимется, значит не поднимаешь, если резко поднимается, то тогда приподнимаешь кастрюлю. Угу. Ну так, трошечки можно, трошки, в принципе ничего такого не сталося, и мы бачимо вже, що прозора стає рідина, так. Але збоку є піна, і цю піну треба забирати, мабуть, так? Да, тобто вона повинна немножко прокипіти зараз, промішати, а потім ми беремо силиконову кисточку і стаканчик з водичкою, звичайний стакан з водою, і просто немножечко кисточки, і розмиваємо цю піну, буквально чуть-чуть. Старайтесь делать так, чтобы ваше лицо было не над плитой и не над кастрюлей, потому что бывает так, что если очень сильно кипит карамель и туда попадает свежая холодная вода, бывает прямо пузыри поднимаются вверх или резко пар горячий. Взагалі така справа трохи небезпечна, треба подалі тримати дітей, да. Нехай вони краще з вами ліплять вже потім. Дітей можна пускати за стол тільки після того, як ми вже розольємо карамель, після того, як вже почне формуватися маса, тоді вже, коли вони візьмуть карамель, вона не залипнет в руки. И просто будет как таким вот кусочком обычного пластилина в ручках. Вот тогда только детей можно. Мне так подобается, уже прозора стала рядина. Сейчас уже можно не мешать. Мы ставим палочку сюда, в стаканчик с водой, просто ставим. Угу. Да, она еще прозрачная. То есть, когда карамель прозрачная, когда у нас видно дно карамельки, то тогда она еще не готова. И мы, когда довариваем, мы обязательно туда посматриваем, но у нас есть спокойно минут 10, и поэтому мы расскажем, что мы будем делать. Можем сделать корону даже небольшую. Ничего себе. Вот такие красивые коврики. Вот смотрите. Корону? Да, то есть небольшую. Для справжнего карамельного короля? Или королевы, да. Або королевы. Вот такие коврики, они продаются в магазинах, и вот здесь прямо есть выемка, куда можно даже разлить карамель. То есть, если человек не умеет делать массу, да, карамельную, как я, то просто можно аккуратно, тоненьким слоем наливать карамель и палочкой вот так до краев ее растягивать. И у вас получается вот такая длинная корона. Ее можно потом соединить. Но сегодня мы сделаем буквально вот 2 или 3 кусочка. Будет просто такая, как тиара у нас небольшая. Ой-ой-ой. Будет очень красиво, да. Это очень красиво на тортик. Вот многие мамочки для своих детей, особенно до 5 лет где-то, сами пекут торты. Для принцесс. И для мальчиков тоже, я знаю. Потому что они боятся покупать, пока маленькие дети. Даже хороший кондитер, если ты в нем не уверен, то проще самому дома сделать. И я знаю многих мам, которые сами делают. Звичайно, звичайно. Коли ти сам готуєш, ти знаєш, що ти туди додав. А маленькі, конечно, діти, вони ж просто можуть захворіти потім, так? Конечно. Ну, це у нас як тут зараз процесом? Жовтіє? Нет, ще варится. Ще ми ждемо. Головне, щоб не згоріло. Ні, воно не згоріть, не переживай. Слухай, ось такі от листочки теж. Это как пёрышко. Это тоже формочка. Заливается вот сюда карамель, а этот сверху оттиск ставится. Класс. И у вас получаются пёрышки. То есть, как бы, вот такими вот нехитрыми приспособлениями, которые продаются в любых кондитерских магазинах, можно их просто купить, даже не нужно лепить. Вы просто взяли себе, например, 2 стрекозки, 1 свинку, 1 пёрышко, 1 бабочку и прямо, ой, выливаете сверху. Класс. Но лепка, конечно, получится красивее, но мы покажем 1 лепку, а 1 как на бабочку налить я покажу и кусочек как сюда вылить, как распределить. А можем мы показать, что у нас тут выходит? Да, да? Можем, конечно, показать? Поднять можно, да. Дивіться, що тут у нас виходить.
щоб ви побачили, наскільки прозорою вона може бути. Красителі можна додавати во время варки після уксусу, але так як нам потрібно два цвіти, то додається вже в готову карамель, тому що так вийде тільки один цвіт, а коли готова карамель, можна зробити два цвіти і навіть натуральний залишити. Тобто вийде, по суті, три цвіти. От корону ми зробимо з натурального цвіту, а два красителя окрасимо і зробимо різноцвітні бабочки. Ну кудись налимо потім, чи як? Перелимо? Звісно, так. Да. Угу. Тобто окрашувати можна на вот ковриках. От ми будемо карамель розливати на силиконові коврики. Коврик, если вы обратите внимание, он с продольными вот такими нитками, да. Если будут квадратики, то квадратики лучше не покупать, потому что карамель в них может отдельно застывать и не получится сформировать. Либо продольные, либо вот такая вот тарелочка, которая просто с бортиками. Есть, кстати, квадратные такие с бортиками. С бортиками удобно, когда только-только человек начинает работать с карамелью, потому что здесь, в принципе, многим страшно, что карамель рядом с тобой, и они боятся ее трогать. А вот тут не страшно, она подзастынет, можно вот так прямо вот даже не касаясь вот так собирать, пробовать рукой, аккуратно цеплять, и оно все будет красиво. Самое главное смотреть внимательно, чтобы не было выемок в этой и рифлености снизу, потому что коврик с рифленостями вот такой, он не даст сформировать. Все добре. Вот у нас потихонечку начинает образовываться пена. Мы даже можем показать, что становится белее карамель. Видите, она становится белее и пены много. Це значить, що вона вже майже зварилася, так? Ні, це вона тільки на етапі доварювання. Вона, да, то есть как бы она, когда она ещё пока жидкая. Вот можно проверить очень просто. Когда карамель вот так скапывает, как водичка, это она жидкая. Ну, так довгенько варити її. Все залежить від плити. Ну, але обережно. Оце єдине правило, що потрібно осторожно, конечно, розуміти перед кожним варінням карамелі. Ну і не допускати дітей, звичайно ж. І, якщо чесно, якщо в домі є маленькі діти, то краще закривати двері на кухню, коли варите карамель, либо ставити на конфорку туди далі. Тому що якщо ви відворачуєтесь і дитина з вами на кухні, то дуже легко потащити це все. А температура карамелі – це навіть не просто кипяток. Це 165 градусів, і там сумасшедший жовт. Так. Проверяемый карамель всегда в стакане с холодной водой. А вот она уже трещит, поэтому масса у нас сварилась. Все. То есть как бы мы обязательно выключаем плиту. Готово, так? Да, уже все. Вот класс. Выглядит вот так масса наша карамельная, когда она готова. Вот она с такими пузырями, желтенькая, закипевшая. Обязательно, чтобы все пузыри осели. Нельзя ни в коем случае сейчас разливать. Слушай, это она пахнет. Аромат, конечно, божественный, да. Буквально минуты 2-3 осядут пузыри, и она чуть-чуть схватится, то есть как бы она доварится. То есть поэтому ее доваривать до прямо темно-коричневого цвета нельзя, потому что в процессе карамель сама себя доваривает из-за высокой температуры. То есть многие кондитеры, даже когда делают карамель, они прямо на ледяную баню ставят кастрюлю, чтобы кастрюля переставала варить карамель себя. Вот когда она жидкая, вот ей надо чуть-чуть еще дать постоять, потому что все равно она будет стоять либо в коврике, чтобы загустеть, либо здесь. Лучше пусть она постоит здесь и уже разливать потом массу, потому что на таких ковриках, когда разливаться будет, там нужно следить, чтобы оно не потекло. Поэтому таких я рекомендую уже брать, когда вы умеете работать с карамелью. Проще всего в таком разливать. Ну и мы же, звичайно, спробуем. Кстати, пока мы можем разлить вот сюда. Свинок там. Я сейчас как раз покажу, пока она стоит. Кстати, хорошо, что ты напомнила, благодарю. Вот в эти формочки разливается карамель, когда она только сварилась и осели пузыри. Ждать сильно нельзя, потому что карамель вязкой становится, и она не попадает в эти маленькие буквочки. Вот мы сейчас как раз сделаем одну бабочку, вот такую. Я покажу, как разливать. Как это делать? Вот смотрите. У нас есть маленькая форма. Ставьте ее так, чтобы вам удобно было. То есть, чтобы не вот так разливать, а ну, мне удобно, например, вот в такой форме разливать. И очень аккуратно, тоненькой струечкой мы наливаем и следим, чтобы она заполняла все края. Прям, знаешь, как по капельке. Потому что если сильно перелить, она очень быстро разольется и не заполнит эту всю форму. А потім її там трясти якось не можна? Да, можна, ну тільки попозже. Тобто, ну смотри, коли ти її розольєш, якщо ти будеш палочкою допомагати, воно може засахарити. Поэтому в ідеалі зробити так, щоб не допомагати. Ясно. Тобто карамель взагалі не можна потім... Лучше всего нет. Когда она немножечко постоит, палочку сейчас ставить пока нельзя. То есть потому что она еще жидкая, она будет выпадать. Видишь, сверху пузыри.
пузыри либо убираются горелкой сверху, либо дожидается, чтобы она чуть-чуть схватилась, и вот так вот просто постукиванием по столу они потом выбиваются снизу. То есть, чтобы карамель полностью в буквы попала, потому что у нас там же маленькие буквы, чуть-чуть постукиваются. И вот видите, сверху пузыречки эти. Горелочка помогает ее растворять. И просто, чтобы не на силикон попадать, а вот так, совсем чуть-чуть. И пузыречки ушли. Позабывали. Да, и чуть-чуть оно должно постоять, и потом мы туда палочку поставим. Я покажу, как потом. Взагалі, треба до карамелі більше не торкатися. От лучше, зварили, да. Розлили, Или загустеваем. Что касается бабочки. Бабочка делается лучше либо зубочисткой, либо тонкой такой штучкой. Эта бабочка такая для тортика может быть, потому что она очень хрупкая. И вот когда мы разливаем вот так ее, вона буде така тонесенька, так? І починаємо вот так розтягувати, да. Дуже тонесенька. Очень тоненько, да, буде. То есть это как раз вот потому что торты, особенно муссовые и кремовые, они очень легкие. Если сделать тяжелую карамельную бабочку, она просто у них провалится туда. Но тем не менее она будет очень красивая. И как раз вот эта технология, когда мы вот так делаем, подходит даже для тех, кто не умеет работать с карамелью. Потому что, по сути, сварить карамель и растянуть аккуратно палочкой труда особого не стоит. Главное следить, чтобы у вас палочка, карамелька полностью вот покрыла все крылышки. Слухай, бабочки. А ты же только что сказала, что не можно ничем, бо запсуем. Одна сторона, видишь, одной стороной я делала, теперь я поворачиваю второй. Очень аккуратно. Я стараюсь не перебалтывать карамель, а просто поправляю. Но не засахариться ж? Не должно. Ну смотри, тут опять-таки, первое время у меня сахарились карамельки. Потом я поняла принцип, как делать рукой, какие движения делать, чтобы они не сахарились. И потом а все какие? Получается. Расскажи, можно. Вот такие. У меня получаются поступательные движения. Я, получается, не мешаю и до края не достаю. Я просто верхушку чуть-чуть подтягиваю. И она сама распределяется, то есть просто даю направление карамели, и она сама туда вот так вот распределяется, буквально чуть-чуть. А можно я теж спробую? Ну, я спробую, я, можливо, залью цю бабку. Да, одну. Бабочку одну. Можно. Обережно наливаємо. Олен, я вже наливаю, ти бачиш? Очень, это много ты сильно много. Так. Все, а теперь так. Просто вот так берем. Вот возьми, давай, ставь сюда. Я теперь сама буду далі робити. Я ж хочу зробити палочкой, так, щоб це було... туди внутрь потом. Угу. І в край, да, туди. Все правильно. Такі рухи, щоб це було дуже-дуже охайно. А я поки встановлю нашу палочку вже в топер сюди. Вот вона вже підстила. І можна вот так руками даже помочь, щоб вона хорошо в топер лягла. І розгладить. Ти знаєш, що мені хочеться? Щоб оці вусики теж пропрацювалися. Ага. Я тебе буду делать цвет зелений. От тебе немножечко, нам буквально нужно немножко зеленого. Так. Я взагалі, от я люблю все натуральне. От настільки люблю натуральне. Але тут нічого не буде страшного, якщо... Ні, краситель, він пищевой. І ми, видите, коли наливаємо, ми немножечко наливаємо буквально. Один у нас натуральний для корони. И один у нас будет для розового цвета, мы листики, цветочки сделаем. Вот смотрите, карамель, она не стекает, вот видно вам сейчас. И нужно обязательно взять палочку, либо какую-то емкость, чтобы помочь ей вытечь. Потому уже что карамель, да, она долгое время застывает. Так как нам нужно еще бабочку, серединку сделать, я как раз из этой палочки сделаю нам серединку бабочки потом. Смотри, вот у нас этот будет желтый и два цвета, у тебя зелененький. Буквально маленькая капля, обращай внимание, только пищевые красители, только пищевые. Маленькая капелюшечка. О, все. Дивіться, як мало. Трошечки-трошечки. Можна таким, як я, які люблять натуральне все, екопродукти, можна не хвилюватися, бо зовсім трошки. Совсем чуть-чуть. І що ми робимо? Тобто, от смотри, маса у тебе постояла. Ти береш акуратно палочкою, рукою не перевіряєш, а тільки палочкою. Пробуєш. Видиш, вона знімається нормально. Угу. Раз вона так знімається, то можна робити от такими движеннями. Ти просто береш отак раз і заворачуєш карамельку внутрь. Видишь, і що поступово буде зелений колір розчинятися у карамелі.
и собирается масса. То есть таким образом ты собираешь так, массу. Ну, на зеленку трохи похоже. Это не на зеленку, нет? Да. Только по чуть-чуть, не сильно. Ой, дивись, що я зробила. Нічого страшного, ні, это просто, ні, вимоється, конечно. Ти просто легенько собираєш і все. Якщо краситель, такое може бути, особливо, коли ти тільки починаєш, твоя задача просто не сильно швидко це делать, щоб вона успівала перемішуватися. А ось що ти робиш, ти просто швидко відправляєш назад. Так, і тоді у тебе не остається цих сил. Слухай, мені треба потренуватись трошки, я ж ніколи це не робила. Звісно, тому я і говорю, оп, що не страшно. Так? Да. Оп, да. Так? Так, да. Да, видиш? Так. А ти так швидко це робиш, я ж хочу так, як ти. А, за 4 роки навчишся. Якщо кожного дня варити конечно, по 12 годин карамелі, да, да. Може бути і таке. А дивися, змішується, колір трошки змішується. І потім, смотри, от пробуй пальцем. Видиш, вона вже застила. І тепер ти її береш от так, немножечко розтягуєш, щоб вона красиво розтягнулася. Це буде інша справа. Так його не треба перемішувати дуже сильно. Да, только не сильно. Тепер смотри, ми хотіли зробити з тобою цветочок. Так. Зелений цвіт – це нам на ножку. Поэтому на листик і на ножку. Ми відрізаємо ножничками, я тебе покажу, як зробити листик, а ти на ножку потім оденеш. Ми беремо, формуємо в виде листика. На розочку, да, вот такой вот примерно кружочек, да? Так, ну, кладем листочек такой, ага. Чтобы получились. Смотрим, наверное, будет красивее вот в эту сторону. И закрываем. И відтиски будут. Ой, як справжній вийшов. Вот. Клас. И он должен у тебя полежать Ленький. Вот сюда. Угу. И просто лежит, застывает. И теперь ты берешь ножку. У тебя есть коврик новенький. Вот так. Отрезаешь кусочек на ножку, угу. Одеваешь палочку и примерно вот настолько закатываешь рукой коврик. Ну так вистачить на ніжку? Ні, така дуже тоненька буде. Да, очень тоненька так, буде, більше, чуть більше, більше. Да. А эту мы можем, кстати, перышко показать, ой, как красиво делать. Ой, так хотілося шпірєчку зробити, так. Просто вот так розтягиваем, можно тоньше сделать, можно ну, чуть же так, больше. Так? Ну, смотри, чия? Сразу чия? Вот так кладешь, вот так. А тепер катаєш рукою. А, і тепер тут отак катати. Да. Ага, я зрозуміла. І треба ж тоненьку-тоненьку зробити. Чого? Просто кружочок тобі нужен. Корону ми вначале зробимо, щоб все успіти. Слухай, ну я наче в дитинстві. Да. Клади рядом. Потрапила. У нас ще, кстати, є, що можна зробити? Можна зробити ще стрікозку, попробувати успіти. От поки вона... А свинку ти будеш з рожевого робити? А ми можемо, кстати, свинку зробити напополам. Зелену напополам. Половинку такої. Смотри, це вже буде свиняще, так. Прикольно буде. Двохкольорово. Да, вот так. І хорошо розтрамбовується. Главное затрамбовать в таку форму. І вона должна застывать. Якщо ми хотим з палочкой, то обязательно сразу вот так придерживаем палочку, вставляем. И так как у нас не хватило там чуть-чуть зеленого, то мы вот тут палочку сверху желтым закроем, потому что желтый нейтральный цвет, и оно как бы зеленый сбоку не будет. И затрамбовываем, и не вытаскиваем, пока не застынет. У нас есть корона. Сейчас мы же будем еще корону делать. Тут же ж корона. Корона помещаем к себе, потому что это все мы потом будем скреплять горелочкой. И потом еще листик слепим. Масса карамельная, вот смотри, нам нужно ее выложить, одна лопасть вверх и пошла как да. Тиара. Поэтому твоя задача сейчас ее растянуть давай, вот так. Растягивать. Вот давай, смотри, давай, вот так, все. А теперь вверх. Ага. Давай, давай. Давай. И ровно, чтобы она вся перебей. Была одной, да, одного да, размера. Да. С краев вверх, вот так. Слухай, а не дуже товстенька вона буде? Чи треба таку корону? А вона ж у нас тріснет, якщо вона буде дуже тоненька. І прямо вот я й думала, що... Вот смотри, я тебе сейчас ее распределю ровненько, а теперь твоя задача ее красиво сделать и вот так поправлять рукой. Угу. Вот смотри, чтобы она у тебя одинаковая была. Вот сюда, вот так примерно. И хорошо ее спрессовывай и прямо рукой сверху разводи, чтобы она гладенькая была. Так, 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 зараз дивись, я тут я хочу трошки подправить. Угу. И вот эту потоньше угу. можно сделать угу. даже сюда. Когда мы так сделали, можно вот так сделать и ее просто вот так закруглить, чтобы она застывала. Либо рукой, либо вынимаем. Вот смотри, как получается. Ух ты! Видите? А слухай, я знаешь, я думала, вот что она вот может быть прозорою. И она будет потом прозорой. Она трошки, видишь, такая, иначе мутная. А это же оттенок. Ну, такая, я имею на увазе. Ага, ось так. Уже закрутить вот, еще так, меньше. Вот так. Ага. Она вот так. А она прозорою. Можно прямо вот ой, так. Ой, давай вот так сделаем. Дивись, тогда будет класс. И тогда нужно горелкой берем вот эту часть, угу. вот так, и прилепили. Стараемся, нам нужно, чтобы здесь был круг, вот таким движением выставляем,
И просто, и твоя задача сейчас ее в руке немножечко вот так подержать, чтобы она таким кругом и застыла. Слухай. Буквально чуть-чуть. Да. А я пока нам сделаю лепесточки для нашего цветочка. Для трояночки. Да. Так, теперь мы доделываем лепесточки для цветов. Мы равномерно распределяем в виде лепесточка, закрываем. Получается как лепесточек, который внизу поуже, и оставляем его застывать. Но прежде чем мы делаем лепестки, нам сделать нужно серединку. Вот так. Видишь, такая получается? Потому что потом будет красиво. Эту штучку можно поставить в стакан, либо держать, чтобы она не сплющилась. Пока еще трымаем. Да. И у нас еще получится 4 лепесточка, получается, чтобы получилось. Распределили, сделали. Скажи, Лен, а еще тонче робити пелюсточки? Очень они быстро распадаются, да? Да, и трескаются. Там буквально, если вы поставили в холодильник, то есть можно, но очень-очень бережно. Вот я сейчас покажу, какой у нас будет, пока оно будет застывать. Теперь нам нужно собирать. Мы покажем, как собрать отдельно, вот на этом цветочке, два листика. Один листик мы соберем здесь, вернее два, а два соберем с листиком. Как собирать? Если у вас нет горелки, то мы просто включаем огонь, конфорку, и чуть-чуть подогреваем здесь, вот, чтобы огонек просто был. Черным не станет потом карамель? Нет, если чуть-чуть, то нет. И присоединяем вот таким вот образом. И вот так закругляем. И у нас получается уже лепесток. Ой, слухай, схоже, знаешь на что? На калу. Можно, кстати, вот одну оставить здесь калу, чтобы красиво было. Тогда кала чуть-чуть поуже. Вот так будет, вот так. И она должна такой оставаться. А сейчас мы соберем вот еще, якби зробити жовту серединку, а тут прозору карамель, точно буде кала взагалі. Да. И смотри, угу, аккуратно, там в саму карамель, видишь, она мягкая, не касайся. Ага, вот добре, так. Бачу. Боком и вот так. Гляньте, яка краса. О, які класні. Снизу виходять квіти. Там гарячо, аккуратно. Я тримаю, все добре, все під контролем. Так. Клас. І три пелюсточки у нашої квітки. І красиво розподіляєш, очень, вот так. І потім ми делаем листик. Берешь листик, вот эту сторону, которую я разогрела, ты этой стороной вот так и прихватываешь его. И вот так. И чуть-чуть держишь вот так. Пока я начинаю собирать бабочки, наша задача, чтобы вот эта киточка не упала. Добре, я буду следковать за квиткой. Я проверяю, чтобы здесь все было хорошо, здесь все хорошо застывает. И теперь нам нужно собрать бабочку. Бабочка собирается очень просто. Вот у нас есть внутренность. Мы ее достаем. Видите, какая смешная получилась? И аккуратно очень достаем бабочку. Так как эту бабочку мы разливали, она очень хрупкая. Чтобы ее снять, нужно сначала вот такими движениями ее поднять. Чтобы полностью вот так было. И только потом аккуратно. Смотрите, какая получается тонкая и хрупкая работа. Клас. Мені найбільше сподобався цей метелик. От він настільки ніжний вийшов, от як справжній метелик. І дуже подобається, тому що виглядає як цукерки з дитинства. Так. І тепер у нас є ті ж крилишки, на які ми будемо бабочку розполагати, тому що їй же ж потрібно застити в польоті. Розігріваємо ми іменно крилишко, іменно кусочок, ось так. Опять-таки, на газ можна, тільки дуже акуратно. Буквально чуть-чуть. Потом вот к этой вот штучке аккуратно присоединяем. Какой классный метелик выходит. Нам все нужно нюансы. Где-то минут 10, чтобы это все застыло, и мы заново тогда все покажем. Угу. Ну что, тогда чекаем, да? 10 хвилин. Ну що, 10 хвилин минули дуже швидко, тому що ми дивилися, як же карамельки застигають, як вони охолоджуються. Да, у нас уже остыла і бабочка, і цветочек вместе. Вот давай покажемо вместе, як воно смотрится. Да, самое главное, чтобы карамель не билась. Ні об що нельзя ее бить. І когда ви будете вставлять в тортик, то просто вот так аккуратно палочкой хранить можна карамельку в такому положении, в закритом герметичном пластиковом сосуді, либо любом другом, либо просто одеваете пакетик і вот так завязываете ленточку. Бабочка очень красивая, то есть
есть она, ее можно окрашивать в разные цвета, можно даже несколько крылышек делать. Но когда мы варим, всегда окрашивается один цвет. Вот мы покажем. Просто неймовірний метелик вийшов. Вот, а квіточка не гірша, теж да. Дуже класна. Ну що, дістаємо решту, да, так? І так хочеться глянути, подивитися, вот яка ж свинка. Акуратно розкриваємо зі всіх сторон. Когда достаем, и потом просто за палочку придерживая, достаем. Смотрите, какая прикольная получилась двухсторонная свинка. Зато вот это, смотри, какая у нас красивая получилась. Классно, ну, взагалі, супер. Угу. Уже таке привітання на день народження. Ну все, для свята, для вашого вже готово. Да, то сделать такую бабочку, сделать какого-то метелика. У нас, кстати, еще даже вот такое же перышко есть. Ой, а перечко же еще у нас есть. Такими перышками просто можно вот выложить верхушку торта какого-то. И будет красиво. Вы гляньте, яка ця краса. Мені дуже подобається, що тут є бульбашки такі малесенькі-малесенькі, в самій карамелі. Я не знаю, чи це видно, але коли ти просто до очей тут наближаєш, то взагалі класно. І у нас ще от така ж наша тіарочка получилась. Тобто це, опять-таки, для маленького какого-то капкейка или тортика сверху поставить, вокруг бабочки красиво. Боже, мені кажется, этот ребенок будет счастлив от такой замечательной тіари. Слухай, ну дивись, отак от. Ось. Помнишь, ти говорила про матовость? Вот эту матовость, вот то, что ручками брали, вот можно, в принципе, убирать горелкой. Видите, становится прозрачной тиара. Класс, оце вже інша справа. Она ну, очень красивая, она очень аккуратно, стоит. Да, вот так рукой по всей стороне, и класс. Она становится прозрачной. Все, вона тепер блищить з двох боків. Да. О, все. Ну все. Тепер вже те, що потрібно. Тепер красиво, да? Взагалі настрій просто чудовий. Ми сьогодні зварили таку кількість карамелек, що можна їсти, я не знаю, там, місяць, напевно. На самом ділі діти з'їдають. Ми нагодуємо дітей. І я думаю, що вони будуть справді дуже задоволеними. Ось, дивіться, такі класні вироби, ну просто вишукані. Зі звичайного цукру, води і трошки оцту. Трошки можна додати, якщо це є у вас барвник, зелений там чи червоний, а можна і без нього. Можна зробити таку от красу, і це буде не гірше. Ваші діти будуть у захваті. Я вам дуже дякую за сьогоднішній майстер-клас. Спасибо за приглашення. Показало стільки нам всього. Оленочка, ти зробила просто диво. Зробила настрій, зробила цю всю красу зі звичайного цукру. Молодець. Ну, приходи на ще. Спасибо.